І ми повертаємось до ситуації на Львівщині, де сьогодні вночі внаслідок російської атаки травмовані двоє чоловіків. Детальніше про наслідки атаки у Львові говоримо із львівським міським головою Андрієм Садовим. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаємо. Дай Боже всім здоров'я. Пане Андрію, розкажи, будь ласка, які от зараз наслідки і чи вдалося вже хоча б частково допомогти населенню із матеріалами і всім необхідним? Зараз збираємо комісію по надзвичайних ситуаціях. Коротко, яку біду ми сьогодні отримали. По-перше, це летіла група шахедів. І тільки завдяки вогневим групам, які влупили по них, фактично ті удари, які були нанесені, не мали тої сили, яка би мала бути. По-перше, постраждав наш львів'янин, 70 років. Руки, ноги поломано, осколки, шок. Зараз знаходиться в лікарні. Говорив я з головним лікарем. Ну, є надія, що виживе, але стан є дуже важкий. Знищено два офісних будинки. Один з них – це науково-дослідний інститут профслужби. І там взагалі, і, знаєте, і пробило і дах, і перекриття. А ще одна офісна будівля. Також все понищено, пошкоджено, багато машин пошкоджено. Ви знаєте, люди в тих офісних будівлях мали звичку працювати в третю зміну. Сьогодні не пішли на роботу, і Бог їх врятував. Поруч багатоповерховий будинок, повилітало дуже багато вікон. В приватному секторі 15 будинків пошкоджено, вікна, двері, все понищено. Що від міста? Ну, в першу чергу, це в нас є програма за кожне вікно до 12 тисяч гривень, за кожні двері до 8 тисяч гривень. Також ми даємо відповідні сертифікати для бізнесу, щоб компенсувати хоча б частину тих втрат. Також є, ви знаєте, державна програма. Стосовно науково-дослідного інституту, це урядова структура. Зараз пропрацьовуємо, які збитки, точну суму. І чітка позиція, приступаємо до відновлення. Все має бути відбудовано. Знаєте, на зло всім. Все має працювати якісно, незважаючи на цю біду. Звичайно, для всіх це є великий стрес, люди в шоці, перелякані. Це є життя, це війна. Пане Андрію, чи можете трішки детальніше розказати, як отримати оцю компенсацію саме від міста? Достатньо просто заяви, чи зараз це комісія буде формувати? Чи спочатку люди купляють, а потім місто компенсовує? Дивіться, ми людям даємо гроші напряму. По кожному кейсу буде складений протокол, є чітке розуміння район. Якщо говорити про Малахів, це є керівник нашого офісу, з людьми маємо прямий живий контакт, тому я думаю, найближчими днями ми перераховуємо людям кошти, враховуючи ті збитки, які вони мають, а люди вже самі собі беруть майстрів, роблять, хто як хоче. Ну, бо тут, знаєте, важливо є термін, не потрібно це розтягувати на довгу дистанцію, треба робити все швидко і якісно. До речі, ви згадали про те, що комісія працюватиме над визначенням збитків. Питання з приводу того, що зараз на місцях падіння уламків шахедів відбувається. Чи працюють там екстрені служби? Екстрені служби свою роботу вже завершили. Зараз працюють слідчі, тому що є уламки шахедів, герані і так далі. Це все описується, обліковується. В приватному секторі люди вже почали прибирати всі ці уламки, тому що шкло, ну все понищено, розумієте. В офісних будівлях слідчі закінчують зараз свої дії, також люди приступають до роботи. Наш район також включається, Шевченківський, щоб допомогти людям з відповідною технікою. Є проблеми з електропостачанням в житловому секторі, працюють фахівці, думаю, годинки за дві вже електропостачання буде відновлено. Пане Андрію, стосовно інших комунальних послуг, чи були якісь проблеми? Газ, вода, ну, бо з електрикою вже зрозуміло, ви сказали. Слухайте, ну це взагалі, знаєте, Бог оберігає, тому що і в одному, і в другому об'єкті там поруч є відповідні котельні, ну, слава Богу, вони не ушкоджені. Тобто немає якихось таких більших проблем. Сьогодні головне, щоб людина вижила, щоб не мали ми жертв. А все, що пошкоджено, ми відбудуємо, відремонтуємо. Це є наша принципова задача. Все має бути відремонтовано. Пане Андрію, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Андрій Садовий, львівський міський голова, був з нами на прямому зв'язку, розповів про наслідки російської атаки на передмістя Львова. Ми обов'язково будемо стежити за оновленнями.